корупція за останні 15 років в Збройних силах і привела до того, що коли почалася агресія Російської Федерації, ми фактично зустріли її без зброї, без армії, без боєздатних Збройних сил. І ці всі боєздатні Збройні сили створювалися вже дійсно всім народом, волонтерами, державою, вами всіми, в тому числі, які сидять за цим столом. На сьогоднішній день є представник, до речі, національного. Пан Ситник прибув, Тетяна Івановна. Представника НАБУ немає. Приймальні Ситника придумали, що буде заступник, але однак не прибув. Не прибув. Значить, хочу звернути вашу увагу, що ми неодноразово зверталися до НАБУ по питаннях корупції. Були надані конкретні факти корупції, як тієї, яка була до 2014 року, так і тієї, яка вже була в період, на жаль, з 2014 по 2016 рік. Ви пам'ятаєте, що ми ще в минулому році звернулися до Національного антикорупційного бюро. Ми отримали відповідь, що ми неправильно оформили документи, і вони не будуть розглядати наших заяв. Це некоректна відповідь, тому що ми документи відправили згідно чинного законодавства. Я знаю багато фактів. Народні депутати нашого комітету також зверталися з конкретними фактами корупційних діянь в системі Міністерства оборони. По ним теж не було порушена ні одна кримінальна справа. Розпочато тільки одне кримінальне розслідування, яке, слава Богу, воно мало досить серйозний резонанс. Це заява пані Чорновол Вінника Леуса на пана Оніщенка і Насірова. Але це дійсно резонансна така справа, на якій всі там піаряться. Хоча ще раз звертаю увагу, що по своєму обсягу мова йде про 2 мільярди гривень. Це не співстанно з тими десятками мільярдів гривень, які розікрадені і по яким ми сигналізуємо і приймаємо рішення і звертаємося. Я не хочу давати політичних будь-яких юридичних оцінок НАБУ, яке проігнорувало наше засідання. Але я вважаю, що ми зараз повинні проговорити цю ситуацію, прийняти якісь рішення, які все-таки звернуть увагу нашого Національного антикорупційного бюро, що треба цим розслідуванням. Або якщо ми зіштовхнемося з такою позицією НАБУ, що воно не буде розслідувати корупційні злочини, ну тоді може треба дійсно вносити якісь поправки в законодавство, в бюджетне фінансування, ну якось реагувати на це. Тому що ще раз хочу сказати, вам роздані матеріали, і також ви пам'ятаєте наше спільне засідання з Генеральним прокурором, мова йде про десятки-десятки мільярдів гривень і не по курсу 26-27. Я ще раз хочу підкреслити. Мова йде про мільярди і мільярди доларів. Це і танки, продані по ціні металолома, і штурмовики, продані по ціні автомобілів, які на базарі продаються.